Нові парки, сквери, зелені зони. За словами дніпрян, процес озеленення міста помітний. Втім, кажуть, наразі це поодинокі випадки і хочеться більшого. Нравиться на Побєді, я в клубі Січ. Нравиться зелений гай район Апола. А по городу, да, много гастролей. В центрі города маловато. Хотілося б більше, мабуть, зелені, воздуха, пространства. Ну, ми живемо в мегаполісі, тому... Желательно больше. Вот эти деревья, вы видите, что их надо менять. Что же тогда зеленая зона? Центр как раз не везде достаточно тоже деревьев. То есть, возможно, где-то и хотелось бы, но есть еще и вопрос целесообразности. У нас достаточно зеленый город. Ну, привели бы чуть-чуть порядок, парк Глобы, чуть-чуть там повырубывали деревья. А так, ну, проспект хочется, чтобы зелени. Ну, в общем, достаточно, но хотелось бы больше. Зелений зон? Ні, недостатньо. Ну, щоб от ці всі парки, які до ума не доведені, хоч вони взяли і довели їх, от це було б добре. І дійсно, розповідає директорка департаменту інноваційного розвитку Дніпровської міськради. Першочергово гроші виділяють на проекти з озеленення парків та скверів. Інше – лише в планах. Взяті були проекти, які першочергово впроваджуються. Це саме ці... зелені зони, які були досить занедбані і на які вже були підготовлені пакети документів. Звісно, зелений фонд необхідно оновлювати, плани такі є і частково вони виконуються. Але ж ми повинні розуміти, що міський бюджет, він не безмежний. Натомість місцеві садівники запевняють, щоб справді озеленити місто, до справи необхідно підходити системно і з певною розробленою концепцією. Те, що я бачу, що обрізка проводиться невчасно. Багато хворих дерев. І саме головне, що немає заміни дерев. Якщо одне спиляли, то хоча б одне посадили, а краще посадити 10. Треба якби якусь концепцію мати. От я бачу, що такої концепції взагалі в місті немає, як його озеленювати. І підходити треба саме з концепції, щоб і люди, і влада обговорювали цю концепцію, щоб вона була на слуху. Кирило Бережний, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.